Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях директор нашої лікарні Георгій Олександрович. Георгій Олександрович, ми з вами бачились місяць тому. Як пройшов цей місяць? Що є саме складне у вашій роботі? На даний час працюємо. Якихось надскладних завдань ще не було для лікарні та для мене особисто. Ну, попередні директора казали, ні, от там, тут, там, тому, там вузьке місце, там от це рішення. У вас все гарно? Я на даний час не бачу яких наслідних завдань для лікарні. Тобто працюємо в штатному розписі. Але ми знаємо, що є черги на УЗІ. Може, варто використати апарат у другу зміну? І чому черги дасе? З приводу черг на УЗІ. Зараз у лікарні працює два лікаря ультразвукової діагностики. Може, вони працюють на новому обладнанні, що нам було передано. Але черги, в першу, обумовлені тим, що зараз йдуть люди на медогляди. Тому черги будуть. Там кажуть, чуть не на місяць вперед розписано. Дуже багато йде зараз людей. Тобто дуже багато йде людей. Тобто комусь треба почекати. Плюс додатково діагностика працює не тільки для медоглядів, а ще й на власні потреби лікарні. У лікарні зараз багато пацієнтів, тобто в першу чергу це ті, хто хворі зараз у лікарні лежать, а в другу чергу це йдуть медогляди. Але всіх багато, тому лікарі не справляються. А ми бачили, не так давно вам вручили ще там обладнання для лорів. Як воно? Як працюють лорі? Довольні. Це обладнання. Там було два відеоларингоскопи нам подарені від корпорації. Один пішов до відділення реанімації, а один так пішов у хірургічне відділення для роботи у лорів. Потихеньку запускаємо, працюємо цим новим обладнанням. Тобто воно не складне, всі вже працюють. Все добре. Ну, це були прості питання, бо настала осінь і прийшов коронавірус. Ми чекали його, але війна його якось відкинула. А чим зв'язано з тим, що була війна, і якось коронавірус відступив? Сезонна плинність захворювань. А, це сезонне просто, так? Як і грип, як і гострі респіраторні захворювання в осені, в литку, там, вони відступають. Mm-hmm. Це не тільки війна, а це просто сезон, так? Сезонна плинність, так. Ну, дивіться, у мене дані, що по Київській області зареєстровано 2192 підтверджених випадки захворювання коронавірусу за останню неділю. Це на 30% більше, ніж на попередній. А як у нас? У нас також є перші хворі з підтвердженою коронавірусною хворобою. За даними Київської області, плинність росту захворювання становить на тому тижні 100%. А, навіть в два рази, так? Да? Так, 100%. І це тільки початок. Тобто, за даними ЦГЗ, за даними Міністерства охорони здоров'я, пік хвороби прийдеться на жовтень місяць, на першу половину жовтня місяця. Тобто, зараз пішла нова волна. Ну, ви готові до цього? Так. Так, у нас розвірнути є... Ну, 60 ліжок. Так, да, 60 ліжок, так, да, так. Тобто все буде гаразд. Ми готові, у нас же є люди з коронавірусної хвороби, як підозри, так і підтверджені вже випадки. Поїхала вчора машина на Чернігів з ПЛР-тестуванням. Тобто сьогодні отримуємо перші вже ПЛР-результати, як вони є. Але люди вже буде, є. І вже, мабуть, буде щось масове, так? Ну, вже йде. Тобто зараз дуже багато вже хворих. Дивіться, ще інформація по вакцинації на Київщині, там 1,8 мільйона щеплень. Як у нас прищеплюються люди? На даний час люди ходять, щеплюються. Вакцини в нас ще є, але є невелика проблема з вакцинами. Ну, це по всій країні. Це по всій країні, так. Да. На даний момент забезпеченість в країні вакцини 50%. Від потребуємих. Тобто ми також робимо свої замовлення в департаменті охорони здоров'я. Нам видають якусь кількість. Але треба то чекати, то щось що. Тобто була проблема з Pfizer-ом. Ми чекали розподілу 2 тижні. Тобто в нас не було Pfizer-а 2 тижні. Зараз він є, зараз це є. На даний час... Зараз тільки Pfizer або ще щось? На даний час у нас є 3 види вакцин. Це Janssen Johnson. Там невелика кількість доз залишилась, десь біля 20. В нас є CoronaVac, там більше 1000 доз. І є Pfizer, там десь близько на даний час 350-360 доз залишилось на сьогодні.
потенційно хворий, він сам вибирає, яку дозу? Так, так, сам може чи вибрати. Врач? Сам може вибрати, що йому до вподоби. До вподоби. А рекомендується, от, ну, скажімо, я так міняю, зараз вже йде не друга фаза, точніше, не друга вакцинація, а вже... Бустерна доза. Так, да, да. Її треба робити ті, що і раніше робили, чи... Зараз наказу МОЗ можна робити будь-яку вакцину, так. Да. Будь-то третя, або, точно, тобто перша або друга бустерна доза може бути будь-якою вакциною, яка є в наявності у центру вакцинації. Mm-hmm. Тобто зараз є, треба записуватися та йти вакцинуватися. На початку року, ви ще, мабуть, це не пам'ятаєте, було багато розмов про недосконалу систему оплати медперсоналу, який, ну, доглядав за ковідними хворими. Комусь платили, комусь недоплачували. Як зараз? Ну, поки ще больних нема, ну, так, не так багато. Ви готові до того, що прийдеться розплачуватися з медперсоналом? Звісно, треба доплачувати людям за працю з особливо шкідливими, з особливо опасними захворюваннями, mm-hmm. таким самим, як ковід. В нас є пакет з НЗСУ по ковіду, але в нас ще, скажімо так, ми отримуємо глобальний бюджет з цього, тобто mm-hmm. те, що нас може підтримувати. Але ми ще не отримали жодної копійки за пролікувані випадки. Тобто, mm-hmm. як піде сума? Тобто, ми, як буде гроші на це? Вона йде з запізненням, я так розумію. А що, за місяць і потім гроші? Вона приходить приблизно перед зарплатнею. А, перед зарплатнею. Тобто, ми можемо розрахувати кому як. Тобто, все буде залежати від навантаження відділення. Якщо відділення 30 персоналу, 30 одиниць персоналу, і там є один хворий, ну, тобто, ну, всім по 300% це буде дуже добре, але треба вносити коригуючі зміни, mm-hmm. тому що, ну, по всякому випадку, будуть ті, хто буде невдоволений тією надбавкою, яка да. буде. Але я за справедливі надбавки працівникам, які будуть цим працювати. Як працювали, так і отримуєте. Незалежно, ну, не від зовсім, должності. Там. Не зовсім так, як працювали, так і отримують. Я за те, щоб всі ті, хто працює, отримували достійну доплату за це. Тобто ті, хто працює. Ті, хто не працює, ну, вони не повинні отримувати ніякої доплати. Тобто по факту. Працювали – отримали. Не працювали – не отримали. Ну, медики кажуть, що треба справедливо, щоб було справедливо, хоча справедливість у кожного своя, я розумію. Ну так, з приводу доплат від, скажімо так, класу медробітника, mm-hmm. будь-то медична сестра, або завідуюча, або лікар, усі вже є спочатку коригуюча заробітна mm-hmm. плата. Завідуюча відділення отримує дещо більше, ніж лікар в відділенні. Але якби наказом КМУ усіх є вирівнялка до 20 тисяч, але доплата надбавка буде йти на оклад. Тобто я за, скажімо так, адекватне відношення к тому. Я розумію. Тобто, якщо 200%, то це всім, незалежності від профілю спеціаліста. Ну, залежить від часу, який перебував лікар разом з больним. Ні? Можна захворіти за контакт за одну хвилину, а можна місяць з ними працювати і не захворіти. Тобто це буде йти всім за те, що вони взагалі виконують цю роботу. Тому що якщо лікарю дати, наприклад, там невеличку доплату, тому що він працює з пацієнтом там годину в день, а медсестра може бути біля пацієнта цілодобово, наприклад, то якщо так рахувати, то медсестра повинна отримати більше, ніж лікар. Але лікар тратить на це все свої знання, свої навички і виконує деякі специфічні маніпуляції над пацієнтом. І всі мають шанс захворіти на коронавірусну хворобу. Це доплата не за те, що вони... виконують цю роботу, за час робота, а за кваліфікацію, за небезпеку цієї роботи. Тобто всі, хто входять в ковід-команди, будуть отримувати за доплату. Все в межах фонду заробітної плати. Я не можу платити більше, ніж є у лікарні. Тобто якщо я виплачу всім за ковід пристойні відсотки, ну, буде така невеличка можливість, що я не отримую зарплату як директор лікарні, тому що це перше, з кого я буду знімати заробітну плату, це з себе, оскільки я не справляюся, ну, щоб людям дали зарплату. Ну, ковід нинішній, він не такий страшний, як був на початку. Зараз штам омікрон, який був у ЗНК 21-22, він більш легкий, але
це не відміняє того, що він теж несе загрозу життю. Крайні случаї бувають, тобто вмирають, люди вмирають все одно. А більше ті, хто, ну, з опиту, опять же, ті, хто вакцинований чи не вакцинований зовсім, чи літні люди, хто вмирає більше? По статистиці лікарні, по статистиці МОЗу, це літні люди або люди з важкими супутніми хронічними захворюваннями. Він цепляє хвороби і... Ковід. Хвороба розумна, я так сказав би. Тому, коли люди хворіють на ковід, деякі хронічні захворювання, які є в цих людей, можуть загострюватись. Тобто він хворіє ковідом, і ще всі хронічні захворювання, то ще є, усилюються. Тобто треба лікувати за всіх напрямків. Це іноді буває дуже складно. В залежності від хвороби, само собою. Я розумію. Ну, ми будемо лікувати на місці. Ці, чи, ну, особа в, ну, таких страшних случаях будемо відправляти? Як і було у минулих хвилях, ми лікуємо усіх на місці, окрім вагітних. Тобто у нас немає роддому, ми не можемо проводити родорозрішення. Тобто такі пацієнтки будуть направлятися до ковідних роддомів. А все більш населені міста будуть лікуватись у Славутській міській лікарні. До речі, ми коснулися теми роддому. Так все ж треба, щоб був роддом у Славутичі чи ні? От це питання, ну, іноді проскальзує в опитуваннях. Животріпящуще, я б сказав. Так, я би сказав так. З приводу роддому. Щоб роддом мав працювати та міг себе окупати, потрібно в місті мати не менш ніж 400-450 родів на рік. Це було, тобто, років це... 10 тому. Так. І є вимоги департаменту та Міністерства охорони здоров'я. Зараз департамент спільно з МОЗом, вони стараються зменшити кількість роддомів місцевих, міських, і перейти на новий рівень надання такої допомоги. Тобто, спеціалізовано якось, так? Да, тобто створювати високоспеціалізовані роддома, там, де буде надана допомога на всіх етапах лікування. Тобто від ведення амбулаторної там вагітності до складних неонатальних випадків. Тобто ми можемо приймати в себе, об'єктивно так, ми можемо приймати в себе роди у лікарні. Тобто це не є якоюсь там великою проблемою. Але потрібні спеціалісти, потрібне обладнання, потрібні домовленості з іншими лікарнями. Тобто в нас немає можливості лікувати складні неонатальні випадки. Якщо дитинка народжується з складними вадами, ми не можемо їй об'єктивно надати ту допомогу, тому що в нас немає ні спеціалістів, ні апаратури. Так, і треба буде вести і це до такої ризики, я так розумію. Так, це ще треба буде кудись дитинку цю доставити. Добре, якщо це буде, наприклад, Чернігів. Тобто, добре, то їхати годину. А якщо це буде Київ, то це 4 години. Гелікоптер до сюди не прилетіть. Тобто, треба буде машиною. На жаль, це було і в мирні часи, або ж у воєнні часи, щоб гелікоптери летали. Це фантазія. А реабілітаційні центри – це теж фантазія поки що, так? З приводу реабілітаційного центру, оскільки Славутич є пілотним містом по проєкту безбар'єрності, ми як лікарня теж будемо стремитися до цього. Тобто в нас зараз є відділення реабілітації, там проходять люди лікування з приводу травм реабілітації та реабілітації по нервовим захворюванням. Тобто там люди зараз перебувають, зараз лікуються люди. В нас на реабілітації зараз знаходиться до 20 людей. Ну, це основні містяни. Планується розширення реабілітаційної допомоги та, скажімо так, піар-робота з цього приводу, щоб ми могли підключити до себе, там, наприклад, Київ, Чернігів та інше населення, в принципі, інше ОТГ. Тобто над цим працюємо, але зараз військовий стан, складні часи, тому цей проєкт... Ну, призупинений. Там йдуться певні роботи, але не так активно, як ми хотіли би. Тобто зараз треба дуже великі фінансові вливання у цю сферу. Тобто будемо дивитися, що цього вийде. Департамент Київської області війшов у пілотний проєкт від Європейського Союзу в плані психологічної реабілітації та в цілому реабілітації військових. Ну, там будуть виділятися грантові кошти на це все. По першу чергу, всі кошти будуть виділятися для зруйнованих та пошкоджених лікарень, а по іншу, це можуть бути вже місцеві лікарні, які не пошкоджені або не зруйновані. Тобто Славутська міська лікарня. Ми перебували в окупації, але ми не пошкоджені.
Ну, там можуть виділятися для нас кошти, але на це потрібен час. Десь неділю назад ми з вами спілкувалися, і у нас був жалоби. Нема ножпи, анальгіну, спірту, щось змінилось у цьому напрямку? В цьому напрямку йдуть закупівлі, але ці закупівлі не на 100 гривень, не на 200 гривень, не на 300 гривень. Це закупівлі тендерні. У нас стоїть зараз закупівля медичних засобів на 1 200 000 гривень. Ну, це тендер, це треба час. Мінімум місяць, наскільки я. Мінімум місяць, тільки тендерні торги, а потім сам процес закупівлі буде. Тобто, все воно йде. Тобто, треба час. У нас є переселенці з інших міст. Я знаю, що вони у вас вже навіть в лікарні є. Ваше побажання переселенцям, можливо, вони ще не розуміють систему роботи нашої лікарні, або вони знайомі. Раз вони там живуть, то, мабуть, вже все знають. Під них виділення окреме поверх головного корпусу лікарні, в них є окремий вхід, окремий вихід, тобто вони ніяк не пересікаються ні з пацієнтами, ні з відділеннями, тобто там все тихо, спокійно. Такий міні-готель для них. Ну, а-ля хостел, так. Да. Так. Тобто там зараз ще також проводиться ніби невеличкий ремонт, тобто косметичне, там заміна сантехніки і так далі, для того, щоб створити найбільш комфортні умови проживання. Тобто зараз там створюється. Вже є, ми вже створили деякі комфортні умови, тобто будемо ще в цьому плані працювати. Ну, вони розуміють, вони на учет становите їх, вони розуміють, як працює наша лікарня, все це вони... Лікарня з ними ніяк не працює, ми їм тільки видаємо місце для проживання, і якщо потрібно, ми надаємо їм медичну допомогу. Тобто це, я так розумію, буде з ними працювати соціальний центр. Допомагати їм стати на облік там в ЦНАПі, чи якісь отримувати кошти. Якщо хтось заболів, вони звертаються до врачів? Так, вони можуть звернутися до міськарні, так. Або до сімейного лікаря, заключити декларацію. Як закріпляється за ними сімейний лікар? Вони можуть прийти до реєстратури. А, до реєстратури, так. Та запитати. Ми хочемо заключити з лікарем декларацію. У кого є місця? Вони вибирають собі лікаря, у кого є місця, і з ним заключають декларацію, якщо потрібне лікування амбулаторне. Якщо це стаціонарне лікування, то вони по саме зверненню мають право звернутися до приймального відділення, описати їх скаргу, до них буде викликаний лікар. І вже буде проводитися оцінка, чи потребує госпіталізації, чи можна його амбулаторно лікувати, чи там більш якась складна патологія, наприклад, там інфаркт, інсульт, його треба госпіталізувати до профільної лікарні. Тобто все в даному етапі відпрацьовано, тобто все штатно. Ну і, мабуть, саме опасне – це дійсно жовтень місяць і ковід. Ваше побажання словочанам – як не заболіти ковідом? Масковий режим та вакцинуємося. Тому тобто бажано повернутися к масковому режиму там, де багато людей, я так розумію. Так, масковий режим, я вважаю, вже за потрібно вводити. Вже пора. Тобто по лікарні вже є розпорядження, вже є наказ. Ми з 22 вересня по лікарні вже ввели карантин. Тобто для лікування ми поки що не створюємо якихось обмежень, оскільки не так багато ковідних хворих. Але карантинні вже мери прийняті в лікарні. Тобто ми в лікарні вже ввели масковий режим для всіх. Тобто якщо людина йде в лікарню, то бажано з масочкою. Масковий режим обов'язково. Обов'язково. Тому що я прийду, наприклад, до лікаря у амбулаторії чи у КДЦ, те ж саме, з схарами, то що в мене була рука, а хтось буде сидіти біля мене та кашляти, а я без маски, а він з ковідом. Да. Тобто треба боротися з поширенням інфекції самостійно. І тому повертаємось до масок. Це безпека, по-перше, для вас. Дякую вам. І якщо все буде гарно, якщо ми переборемо цей ковід, переборемо, пік пройде, то, мабуть, у кінці жовтня ми ще поспілкуємось. Так, звичайно. Дякую вам за співбесіду. Дякую.